В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Поблизу Львівського аеропорту здійснив аварійну посадку транспортний літак Ан-12. Про це повідомили в ДСНС. Лайнер зник із радарів за 14 кілометрів від літовища. Згодом один із членів екіпажу вийшов на зв'язок і повідомив, що літак аварійно приземлився за 1,5 кілометра від злітно-посадкової смуги. Наразі тривають роботи з вивільнення команди з повітряного судна. За попередньою інформацією, травмований пілот. Наші кореспонденти з'ясовують усі подробиці. Більше розкажемо у випуску опівдні. Українські армійці зазнали втрат на Сході. Загинув один боєць, повідомили у штабі. Інтенсивність ворожого вогню з кожним днем зростає. За минулу добу 41 обстріл. Окупанти атакували по всій лінії розмежування. На Луганщині били з важких мінометів. У районі Золотого, де планують розвести війська, бойовики стріляли з гранатометів. І уже сьогодні на Сході 3 вогневих атаки. Ніхто з бійців не постраждав. Держдеп США схвалив продаж Україні ракет «Джевелін». Сума угоди становить понад 39 мільйонів доларів. Київ отримає 150 протитанкових ракет і необхідного для них устаткування. Крім того, американські інструктори проведуть вишколи для українських вояків із коригування цією технікою. Нагадаю, торік навесні США передали Україні 37 протитанкових установок «Джевелін» та 210 ракет до них. Україна звільнила білоруського шпигуна Юрія Політику. Новозаводський райсуд Чернігова змінив йому запобіжний захід, відпустив під особисте зобов'язання. Про це повідомляє білоруська служба Радіо Свободи. Політику звинувачували у шпигунстві, зокрема в тому, що збирав секретну інформацію на користь одного з державних органів Білорусі. Чоловіка затримали влітку 17-го під час спецоперації СБУ. У нього виявили файл із картою розміщення військових підрозділів у зоні АТО. Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться із президентом Республіки Білорусь Олександром Лукашенком. Зустріч відбудеться у Житомирі. Там проводять другий форум регіонів України та Білорусі. Під час перемовин планують обговорити широке коло актуальних питань українсько-білоруської співпраці, повідомили в Офісі президента. «Подаруй життя герою» – така акція вже у 18-те відбулася в одній з дніпровських лікарень. Завдяки їй поповнили запаси донорської крові. Олена Мендалюк продовжить. Від самого ранку біля лікарні зібралися сотні городян. Це студенти, рятувальники та курсанти університету внутрішніх справ. Хочуть здати кров. Ми всі не безразлічні і не важливо, хто ти – курсант чи звичайний студент. Ти повинен допомагати, незалежно від твого положення. Це просто допомога. У фоє лікарні за перші півгодини акції понад 200 людей зголосилися стати донорами. У коридорах черги чекає і Володимир Ніколаєв. Йому 74 роки. За все життя, каже, здав більше 500 літрів крові. У руках тримає свою донорську книгу. Перший запис у ній датований 1976 роком. Бачите, жовтого цвіту. А от це вклеєні всі нові, тому що вони давним-давно кончились. Володимир Ніколаєв за донорство нагороджений званням Героя України. Здає кров 738 раз. Все в порядку. Живемо далі. І продовжуємо. І будемо сподіватися, що ще зможемо. Як можна далі. У лікарні імені Мечникова щодня проводять більше 100 операцій. Щоразу доводиться переливати кров. А коли йдеться про поранених бійців зі Східного фронту, то для їх стабілізації може знадобитися не один літр життєдайної рідини. Зараз у реанімації двоє військових у вкрай тяжкому стані. Наші лікарі борються до останнього, щоб вони мали шанс вижити. Стараємося робити все можливе, в тому числі переливаємо кров. Один із них вже отримав близько 8 літрів крові наших дніпровців. А всього за це час перелито більше 3 тонн крові. І спасено 3 тисячі людей, пострадавших в зоні АТО. За час, відколи на сході країни триває війна з російськими найманцями. Для реанімації поранених Дніпропетровський обласний банк крові надав медзакладам 800 літрів плазми та 1100 літрів компонентів крові. Цей неснижаемий запас крові, він має бути завжди в учреждениях служби крові. І у нас около 100 на 100 постраждавших завжди
есть такой запас. Поэтому доноры нам нужны всегда, ежедневно, ежеминутно. Тож, Дніпропетровський обласний банк крові закликає донорів відгукуватися і на такі масові акції, і самостійно долучатися до порятунку людей, нехай і незнайомих. Олена Металюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Черкасах приватна компанія-управитель відзвітувала у власній газеті про ремонт покрівлі на одному із підшефних будинків. Щоправда, самі мешканці старенької п'ятиповерхівки ремонту так і не побачили. Дірявий дах як протікав, так і протікає. Мої колеги з'ясовували ситуацію. Тріщини, постійна вологість і грибок на стінах. Такий вигляд має квартира Лідії Донець. Пенсіонерка мешкає на п'ятому поверсі під самим дахом. А це на голову чуть не впало. Отпало було. Я лежала, воно мимо мене. Подібна ситуація майже на всіх верхніх поверхах будинку, а все через діряву покрівлю. За 50 років її жодного разу капітально не ремонтували. Три місяці тому місто відмовилось від ЖЕКів і передало багатоповерхівки в управління приватній компанії. І от ремонт провели. Принаймні в газеті про це відзвітували. Менше ніж за місяць нової якості, майстри нової якості відремонтували покрівлі у багатоповерхових. Вулиця Смілянська, 106-02. А вони його зробили? Ну, звісно, не робили. Вони сказали, частково в останньому під'їзді латку налатали якусь. Все. Покрівлю управительська компанія поміняла над однією квартирою. Мешканці розповідають, робітники компанії провели ремонт у підвалі. Замінили труби теплопостачання, а от будівельне сміття після себе так і не вивезли. Пан Василь розповідає, квартплату управителю вони сплачують вдвічі більшу, аніж комунальній службі. Ми навіть не знаємо, які вони послуги повинні нам надавати. Договорів ні з ким немає. Не заключалося ні з ким договорів. Керівник компанії запевняє, мешканці неправильно зрозуміли звіт у газеті. Мовляв, на ремонт покрівлі управителю надійшла заявка лише від однієї квартири. Над нею роботи і провели. А от щодо ремонту в підвалі, треба розбиратися. Мені не потрібно дивитися, як ця робота проведена. Робиться робота, після того робиться гідроіспитання системи. Є люди, які займаються перевіркою виконання якості робіт. Перевірити кошторис і перелік проведених робіт можна, надіславши запит управителю. Хоч договір на управління будинками уклали між містом та компанією, контролювати якість виконання робіт людям доведеться самим, пояснюють у мерії. Якщо робота виконана неякісно, можна вимагати у надавача послуг чи в управителя, щоб цю роботу просто переробили на власний рахунок. Якщо люди звернуться до нас, тоді будемо включатись ми. Ми не можемо ходити і перевіряти кожний крок управителя. Щоправда, мешканцям будинків про ці тонкощі ніхто з чиновників і представників компанії не розповідав. Адже більшість черкащан договорів з управителем в очі не бачила. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. В Ужгороді відбувся суд над наркоторговцями. Прокуратура в апеляційному суді просила не звільняти з-під варти ймовірних наркоділків, а якщо й випускати під заставу, то майже за мільйон гривень. Чи змогли змінити запобіжний захід, знають наші кореспонденти. Канабіс зберігав для власних потреб, а решту підкинули, виправдовується підозрюваний. Затримали його ще 17 вересня. Відтоді чоловік під домашнім арештом. У мене знайшли чуть-чуть травки 0,02. Це моє було, да, я признався. А то я перший раз бачив. Чоловіка та ще вісьмох фігурантів справи підозрюють у налагодженні схеми збуту наркотиків по всій області. В Ужгороді провели 40 обшуків і вилучили наркотичних речовин більш як на півмільйона гривень. Зараз прокуратура просить узяти підозрюваного під варту. А якщо й призначати заставу, то не менш ніж 960 тисяч гривень. Клопотання прокурора суд задовольняє лише частково. Що становить 153 тисячі 680 гривень. Роз'яснити, що підозрюваний ПАП або заставодавець мають право в будь-який момент нести заставу в розмірі визначеному в ухвалі. Близько мільйона гривень застави вимагає прокурор іще для одного фігуранта справи. Під час затримання у чоловіка вилучили чималу суму грошей, наркотичні та психотропні речовини, а ще він хоче далекий, але родич слідчого судді, який на попередньому засіданні призначив заставу у розмірі 144 тисячі гривень. Стороною обвинувачення взагалі не додано жодного документу, який би підтверджував і давав змогу слідчому судді дійти до якогось знаменника, який фінансовий рівень взагалі має мій клієнт. Крім того, підозрюваний втретє під слідством. Особа раніше неодноразово судима за збут наркотичних засобів. Крім того, на даний час так, по суті, справи не розглянуті, але розглядається двома судами області. Після наради суд виніс рішення залишити під вартою з можливістю вийти під заставу у більше як півмільйона гривень. Разом з тим юрист Віталій Грегор дивується, чому фігуранти проходять у справі як окремі злочинці, а не група.
Незрозуміло, чому нема організованої групи. Тобто це теж таким каменем примкнення. Бо це би було 12 років, це особливо тяжкий злочин, і тоді суд би міг застосувати мільйон чи два. Тільки після з'ясування обставин злочину, кажуть, у прокуратурі зможуть його кваліфікувати. Наразі ж у підозрюваних є 10 днів, аби внести заставу. Оскарженню рішення апеляційного суду не підлягає. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Родини жертв стрілянини в Лас-Вегасі отримають 800 мільйонів доларів компенсації. Її заплатить компанія-власниця готелю, з вікна якого стрілець відкрив вогонь по відвідувачах кантрі-фестивалю 2 роки тому. Мирова угода між родичами загиблих і постраждалих та готельєрами охоплює близько 4,5 тисячі позовів. Нагадаю, 1 жовтня 2017 року мешканець Невади Стівен Педок застрелив 58 людей і ще понад 500 поранив, після чого вкоротив собі віку. Мотиви наймасовішого вбивства в сучасній американській історії досі невідомі. Влада Іраку через масові протести в країні вимкнула інтернет. Без доступу до світової павутини залишилися 3/4 території держави. Мітинги проти корупції та безробіття розпочалися 1 жовтня в Багдаді та швидко охопили весь Ірак. У сутичках протестувальників із поліцією загинули 27 людей. Близько тисячі зазнали поранень. Що робити із трудовою міграцією зі східних країн Європи до західних? Як уникнути тисяч нових смертей у Середземному морі? Такі головні теми обговорювали напередодні на сесії у Пар'є. Наші кореспонденти розкажуть більше. За останні 6 років майже 19 тисяч біженців загинули, намагаючись перетнути Середземне море. З такої невтішної статистики розпочала роботу у четвер парламентська асамблея. Депутати дискутували, як вирішити проблему. Навіть зараз, поки ми говоримо, багато людей насмілюються подолати води Середземномор'я, щоб дістатися європейського берега. Незалежно від їх мотивації до такого небезпечного кроку, втеча від війни або бідності, зміни клімату чи щось інше, залишається фактом те, що дехто з них ніколи не вийде на берег, оскільки солоні води Середземномор'я стануть їхньою могилою. Після ранкових дискусій почались неофіційні зустрічі. Одна з них з українським режисером Олегом Сенцовим. Він приїхав розповісти, що у російських в'язницях залишаються десятки інших українців. Організував візит Сенцова німецький депутат Франк Швабе. Він наразі працює також над змінами в регламенті Ради Європи, які, за його словами, мають допомогти ефективніше впроваджувати санкції. Це складна ситуація з непростими дискусіями, але зрештою ми зможемо оптимізувати наші правила. Цей світ не ідеальний, ця організація теж, але ми маємо бути готовими до роботи з країнами, які повністю ігнорують правила. І стосується це не лише Росії. Це, наприклад, Туреччина, Азербайджан, що є Угорщина. Нам потрібні дієві інструменти. Сьогодні депутати мали познайомитися із головою української делегації. Зустріч була на порядку денному. Проте Єлизавета Ясько, яка була тут з неофіційним візитом, поїхала зі Страсбурга. Вперше за багато років офіційної участі Україна в роботі ПАРЄ не брала. Верховна Рада вирішила не подавати повноваження нашої делегації. Таке рішення у парламентській асамблеї Ради Європи розкритикували, наголосивши, що Україна – важливий член організації, і закликали Київ до конструктивної співпраці. Аліса Орлова, Олена Абрамович. Новини, телеканал Інтер. Британські вчені винайшли екзоскелет, за допомогою якого поставили на ноги паралізованого пацієнта. Завдяки надчутливим датчикам, що щитують сигнали головного мозку, прикутий до ліжка чоловік зміг ходити. За словами науковців, на те, щоб так скоординувати мозкові імпульси та рухи екзокінцівок, знадобилося 2 роки. Квиток за пляшку. На деяких станціях підземки Рима запрацювали автомати з перероблення пластику. За пляшки там можна отримати квиток вартістю 1,5 євро. Більше про екоініціативу в італійській столиці. Дивімося далі. Не вистачає грошей на метро – не проблема. Зберіть кілька пляшок і зможете проїхатися у підземці безкоштовно. Тепер у Римі заплатити за проїзд можна пластиковими ємкостями. На 3 станціях столичного метро мерія встановила автомати з обміну непотребу на квитки. Кожна надіслана на переробку пляшка – це 5 євроцентів у балах. Відтак необхідно переробити 30 пляшок, щоб набрати достатньо балів для квитка. Бали переказують пасажирам через мобільні додатки. Охочих зекономити виявилося достатньо. На кожній з 3 станцій до автоматів шикуються довжелезні черги.
Я думаю, ця система заохочує переробляти пластик. Навіть люди, які не відчувають жодного громадянського обов'язку, приносять до автоматів пляшки. Нарешті у Римі почали переробляти пластикові відходи. Замість просто викинути у смітник, люди збирають пляшки та зносять сюди, до автоматів. Думаю, ця ініціатива чудова. Вона може, бодай трохи, покращити ситуацію з пластиковим непотребом у нашому місті. Систему «що більше переробляєш, то більше подорожуєш» запропонувала мер міста Вірджинія Раджі. До таких заходів вдалася не просто так. Через неймовірний туристичний потік місто буквально тоне у смітті. Купи недоїдків, паперового посуду та пластикових пляшок біля визначних історичних пам'яток вже стали звичним явищем для вічного міста. Тож муніципалітет італійської столиці вирішив зробити хоча б невеличкі перші кроки на шляху боротьби з вуличними сміттєзвалищами. Ситуація катастрофічна. На щастя, Рим завдяки Європі закрив сміттєзвалище Малагротта у 2012 році. Туди звозили 80% відходів міста, але відтоді у Римі так і не спромоглися створити систему диференційованого збору відходів, як це зробили у Мілані. Не побудували сміттєпереробні заводи, а вони вкрай необхідні для мегаполіса з 3-мільйонним населенням і невпинним потоком десятків мільйонів туристів. Утім, попри корисну ініціативу мерії, вочевидь, Риму доведеться пройти ще довгий шлях до створення ефективної та екологічної системи переробки відходів та наздогнати за цими параметрами інші провідні європейські міста. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. 50-кілограмову статую богині-войовниці Дурги дружини Шиви встановили в індійському місті Колката. Цю скульптурну композицію звели до 9-денного фестивалю Наваратрі, присвяченого Божественній Матері. Золота статуя зображає богиню верхи на гімалайському левові. Її оточують інші представники індуїзького пантеону. На створення композиції пішло 110 кілограмів срібла і позолоти, а працювала над нею 3 роки. У Лондоні за рекордну суму продали картину популярного художника Бенксі. Його карикатура на британських законотворців, зображених у вигляді мавп під назвою «Делегований парламент», пішла з молотка за 12 мільйонів доларів. Торги тривали лише 13 хвилин. Вартість цієї картини вдевітеро перевищила попередній ціновий рекорд Бенксі. Як розвиватимуться події п'ятниці, ми розкажемо вже о півдні. Я чекатиму на вас в цій студії. Залишайтеся з Інтером.